бачимо, що українські міста досі не є достатньо комфортними та безпечними для нашого перебування і нашої мобільності. Зокрема, ми хочемо це все змінити, але потрібні дієві практики і певні алгоритми, як змінити наш простір навколо нас. Інструмент номер один – бюрократичний написання заяв. Правда в тому, що міські служби не моніторять ситуацію в вашому дворі, в нашому місті в цілому. Тому вони не можуть знати про викатану яму роками, на жаль, або те, що в якесь впало дерево і або лежать якісь гілля у вас в дворі чи на вашій машині, що хтось вкрав люк, або хтось став запарковувати ті місця, які це не заборонені правилами дорожнього руху, або взагалі логікою, здоровим глуздом. Тому чиновникам потрібно повідомляти про ваші проблеми і спільно їх вирішувати. Як повідомляти? На мою думку, комунікація і повідомлення про ваших проблем через Facebook або просто усне якесь під час якоїсь зустрічі в магазині – це не те рішення, не той спосіб, яким ви зможете вирішити свою проблему. Потрібно писати листи, як би нам це не хотілося, чи це нам виглядало якимось бюрократизмом, совєтізмом. Але це працює, тому що після отримання листів чиновники повинні відпрацювати ваш лист і надати якусь відповідь. Так, бувають відписки, але про це ми поговоримо в іншому блоці. Куди потрібно писати? Потрібно розуміти, що в місті Києві функціонує служба 1551. Ви можете звертатися туди. Також є імейли різних департаментів або комунальних підприємств. Але важливий момент, якщо ви пишете їм, в вашому листі має бути ваш персональний підпис. Інакше вони ваш лист, звернення не будуть розглядати. Інструмент номер два. Якщо ви отримали бюрократичну відмазку, мовляв, немає коштів на вирішення вашої проблеми, або взагалі якусь дичину і не зрозуміло, яким боком вона прив'язана до вашого листа і про те, що ви питаєте, я би радив звертатися на особистий прийом до депутата або чиновника, який відповідальний за ту сферу, по якій ви скаржились. Чиновники люблять, коли з ними фотографуються, колись хвалять, коли до них приходять на прийоми. Особливо це стосується наших депутатів міськрад, облрад або депутатів і старост громад. Нічого страшного, ви можете їх прийти, уважити, корона не впаде ні з кого. Зате це вам може допомогти вирішити проблему. Крім того, важливо, що якщо ваше перше звернення було якось неправильно сформовано або не до тої служби, то юристи депутата міськради або громади, або народного депутата, або чиновники вам підкажуть, до кого звертатися. І це дуже важливо, тому що вам це допоможе в подальшому. Наступний інструмент – електронна демократія. Але перш за все, я би хотів, щоб ми почали класифікувати ті проблеми, які взагалі існують. Тому що, умовно кажучи, якщо перегоріла лампочка в вашому дворі або будинку, то це одна проблема. А коли немає взагалі опор і немає ліхтарів, то це інша проблема і потребує більше фінансування, більше часу реалізації. І відповідно потрібні різні інструменти для реалізації або, точніше, вирішення вашої проблеми. В першому випадку скрутити лампочку вам може підійти просто звернення письмове. Я вже мовчу про те, що в деяких випадках це можна вирішити самостійно. Але якщо це мова йде про ліхтар на вулиці, то зрозуміло, що ви не полізете на високий стовп. Якщо потрібно збудувати нову гілку освітлення, до прикладу, знову ж таки, то я би радив використовувати ті інструменти, які є більш ефективними і дієвими. Зокрема, мені подобається громадський бюджет участі як інструмент, або електронні петиції, які також можуть допомагати і діяти. Громадський бюджет участі – це певного роду змагання або конкурс міських проєктів, коли містяни, громадяни подають пропрацьовану ідею з певним кошторисом, з розумінням строків реалізації проблеми. Мінусом, правда, може бути в цьому інструменті те, що чиновники можуть на ранніх етапах збивати ваші проєкти, ваші ініціативи, даючи негативні висновки. Але це можна долати завдяки громадським бюджетним комісіям або іншим
інституціям в ваших містах і громадах, які опікуються громадським бюджетом участі або електронною демократією в вашій громаді або в місті. Окремо варто зазначити про електронні петиції. Електронні петиції зазвичай вимагають великої кількості підписів або голосів, після здобуття яких вашу проблему можуть почати розглядати. Проблема номер один, що дуже часто міські активісти, просто містяни, громадяни, не можуть назбирати достатню кількість голосів, щоб чиновники почали займатися вирішенням вашої проблеми. Ті петиції, які, зокрема, в Києві набрали 10 тисяч підписів, не всі були вирішені, реалізовані, або вони були реалізовані просто для галочки, і якість виконання були достатньо низькою. Тому в контексті цифрової або електронної демократії мені більш зрозумілий і ефективний громадський бюджет участі. Чому? Тому що якщо ваш проєкт переміг, то, ймовірно, на 99,9% він буде реалізований в наступному році або в наступних роках. Бувають, правда, виключення, і про ці виключення поговоримо в наступному блоці. На жаль, буває так, що на ваші листи, на ваші зустрічі з чиновниками, депутатами немає реакції. Ви подавали різні петиції або громадські бюджети участі і або перемогли, або не перемогли, але питання не вирішується. Що в таких випадках робити? Як на мене, інакшого способу, як заявити вуличну якусь акцію і, можливо, якийсь перформанс, поки що немає. Чому? Тому що це привертає увагу засобів масової інформації, більшої кількості містян і чиновників. Не будемо забувати, що чиновники не люблять зайвого шуму, і коли їм тикають носом, що вони не можуть вирішити якусь проблему. Якщо тим більше за це вони брались, давали якісь обіцянки або ту чи іншу проблему, рішення підтримували сотні або тисячі містян. В місті Києві, зокрема, були акції, які давали свої позитивні плоди. Від велосипедистів, від тих людей, які опікуються безбар'єрністю в нашому місті. І досягали чого? По велосипедистам після чергової аварії, точніше смерті велосипедистів, створювались робочі групи, наради, давались протокольні доручення і починались зміни інфраструктури, яку ми так давно просимо і чекаємо. По наземним переходам, зокрема, у нас сталося маленький хеппі-енд у 2019 році, коли на місці, де людям було б логічно і зручно переходити, а не перелазити паркани, як раніше ставалось, ми досягли того, що з'явився наземний перехід. Це сталося завдяки в тому числі і акції, і підтримці кількох людей з середовища міського мера або працівників департаменту, які просто показали, наскільки ж можна, вже навіть люди виходять на вулиці, давайте ж зробимо тут наземний перехід. Ми зробили перформанс, ми були в масках певних чиновників, які відповідальні за абсурдні рішення або застарілі, консервативні. Ми були в жилетках будівельних служб і графіті нанесли розмітку. Тобто акція дуже була добре висвітлена засобами масової інформації і проблема була вирішена. Спробуйте і ви такий інструмент в разі, якщо інші попередні інструменти не будуть працювати. Наступний інструмент – це самоорганізація або зроби сам. Бувають такі проблеми, які, в принципі, можна вирішити без чиновників, тому що якість тих робіт або послуг, які виконують чиновники, вони не є достатньо крутими для нашого комфортного перебування. Про що я говорю? Наприклад, місто розставило якісь лавки, які є незручними. І ви знаєте спонсора якогось підприємця, який би міг вам поставити круті лавки, можливо, столи, можливо, бесідки, можливо, зробити газон якісний в вашому дворі, парку, сквері. І є сенс звертатися по допомогу до таких соціально орієнтованих підприємців або краунфандити зусиллями мешканців навколишніх будинків, працівників і так далі. Є окремі ініціативи, зокрема, хотів би відзначити Києва «Мий», які відмивають
будинки, споруди, які мають значення для цього міста і роблять його симпатичнішим, чистим і більш приємно пахучим, ніж це було до того. Є окремі заходи, коли мешканці вирішують зробити деякі речі на межі закону, але одночасно не порушуючи якісь там норми, догми, правила. Зато є за здоровий глузд. Зокрема, звільняють стовпи або простір від незаконної реклами, тому що цим не займаються комунальні служби або підприємці, які їх розміщують. Бувають випадки, зокрема, у нас в місті, що забудовники ставлять якісь паркани, які обмежують доступ і проходи до тих вулиць, як це було раніше. І я знаю людей, які ночами виходять і можуть зняти деякі секції цих парканів, щоб відновити справедливість і доступ до свого житла, а не обходити крюки і долати додаткові кілометри чи сотні метрів. Я знаю також випадок, коли в місті Києві був один стовп, який показував не туди. І вийшли активісти, його змінили цей стовп, перенаправили і зробили корисно для пішоходів і автомобілістів. Тобто приклади досить різні є, але я би не хотів все викладувати. Просто думайте про межі закону, не порушуйте його, але робіть корисні речі. Наступний інструмент, я б називав його просвітництво або виховання. Не секрет, що є проблеми з культурою людей і на дорогах, і взагалі в нашому місті одне до одного. Держава або місто не виконує просвітницьких функцій, комунікаційних кампаній по підвищенні культури. Це блок гуманітарний, який слабо ведеться в нашій країні, на жаль. Тому в таких випадках містяни самі організовуються і виконують такі функції. Зокрема, є ініціатива «Зупинилася StopHam». І це не лише в Києві чи Черкасах, є інші міста і громади, де люди не витримують і просто виходять спілкуватися, пояснити що порушникам, що так, як ви робите, це неправильно. Зокрема, коли ми бачимо, що автомобілісти запарковують тротуари або смуги громадського транспорту, це не ок, це потрібно змінювати. Іноді активісти роблять якісь там символічні зауваження або наклейки, щоб воно краще працювало і доходило до умів тих людей, які порушують. Часом це працює, але не знаю, скільки нам потрібно часу, щоб це все змінилось. Якщо таких ініціатив буде багато, я думаю, це буде корисно для громад і для міст, і ми швидше перейдемо до якоїсь нормальної культури діалогу, спілкування на вулицях. В Києві я знаю підлітків, які на своєму житловому масиві оболонь ганяли тих порушників, які гасали, як попали в їхніх дворах. Тобто навіть діти вже це помічають і роблять зауваження старшим дядькам і тьотям, які чхали на закон. Давайте рости і ростити правильне покоління і не бути самим бидлом. Останній інструмент, і він найбільш серйозний або слизький шлях чиновницького або депутатського типу. Період виборів, які от зараз країна переживає, місцевих, потрібно розуміти, що якщо ви або ваші друзі вже мають якусь досвід, експертизу і навики реалізованих проєктів, вони вже краще розуміють деякі проблеми і вміють їх вирішувати, ніж деякі депутати або чиновники. І у таких людей з'являється безкорисливе бажання потрапити на якусь посаду або крісло депутата громади або міста, то це є нормальним, не потрібно таких людей цькувати. Чим більше буде ефективних, кльових людей на позиції міськрад, громад, як депутатів або чиновників, тим краще для вашого міста. Якщо ви відчуваєте собі таку впевненість, теж ідіть. Моя єдина порада, що не варто туди йти на все життя. Ви можете приділити декілька років корисній державній службі або комунальній роботі на місто і зберегти себе, тому що є негативні впливи грошей, влади і все інше. І щоб ці всі спокуси не впливали на вас, вам потрібно краще, не більше спілкуватися з тим середовищем, з яким ви були раніше. Не відгороджуватись від них парканами, лексусами, охоронцями і всім іншим.
будьте тою людиною, якою ви були, коли ви починали вирішувати якісь свої маленькі проблеми у себе в будинку, у себе на вулиці, в своєму місті або громаді.